Ректор-рекордсмен. 38 років та 5 місяців Геннадій Півняк пробув очільником Дніпровської політехніки. Це найдовший термін роботи на одному місці і рекорд України. Чоловік очолював університет із 1982 року. Йому вручили спеціальне посвідчення представники Національного реєстру. Сам Геннадій Півняк зазначив, що вже закінчує свою роботу. 25 березня відбудуться вибори нового ректора. По-перше, ми займалися рекордами, чесно працювали, здійснюючи нашу місію. Я весь час читав лекції. І скажу вам відкрито, що небагато в нас ректорів читають лекції. І для мене це саме щаслива мить, коли я бачу цих студентів. Получить рекорд у нас не так просто. У нас проходит специальная оценка, работают эксперты, просматривают протоколы, действительно ли это так, не было ли чего-то подобного. Поэтому на сегодняшний момент человек, который получит этот рекорд, мы действительно можем сказать, что это самый длительный период времени пребывания на должности.